На презентацію книги «Любов народжується в мовчанні» прийшла Інна Береза. Особисто з авторкою Аліною Рос жінка незнайома. Чула. Так само, як і про авторку, так само і про книгу. Але не так багато, бо це, скажімо так, жіночі романи не входять в коло моїх інтересів. Але завжди цікаво, коли молоді щось пишуть. Я і читаю, я не дуже захоплююсь романами такими. А може це і не такий, написано психологічний. То я з задоволенням послухаю. А після, послухавши, мабуть, прочитаю, як філологиня допитлива. Ідею для написання нової книги «Любов народжується в мовчанні» Аліні Рос запропонував її знайомий із Африки. Чоловік вже 3 роки живе в Україні і хотів, аби авторка в книзі показала українські традиції та культуру. Він пояснив, чому він вважає, що це класна ідея, тому що в нього багато знайомих, які тут не були, і думають, що Україна – це лише картошка, там мамонти ходять по вулицям, ну щось таке. Він каже, напиши, щоб люди знали, що це не так. Працювати над книгою Аліна Рос почала влітку 2020 року, закінчила в травні 2021 року. За жанром – це психологічний роман. Лінія кохання, звичайно, тут. І так, як показати Україну для іноземця найкраще очима людини, яка тут ніколи не була, то в мене героїня, вона є напівамериканка, напівукраїнка, тато українець, іммігрував в Америку ще малим, це 4-та хвиля імміграції. І вона приїздить на батьківщину батька, щоб познайомитись з країною. Друкувалась книга у Миколаєві у видавництві Василя Торобарова. З видавництвом Аліна Рос співпрацює вже 3 роки. Я попросила, щоб був папір кремовий, мені знайшли кремовий, віддрукували, бо краще для очей, в принципі, естетичніше. Є закладинка, це також ініціатива, до речі, видавця. Психологічний роман «Любов народжується в мовчанні» вийшов накладом в 1000 примірників. Жінка планує перекласти книгу на англійську мову. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.